Сразу после допроса у президента состоялась встреча с главой датского МИДа. Петр Порошенко и Андерс Самуэльсен обсудили выполнение минских договоренностей и вопросы освобождения украинских заложников. Украина и Дания будут совместно выступать за размещение миротворческой миссии ООН на Донбассе, в том числе и на неконтролируемом участке украинско-российской границы. Петр Порошенко также отметил, Киев в судебном порядке будет добиваться освобождения всех своих территорий, включая Крым. На сьогоднішній день ми маємо численні докази, і в тому числі підготовлені за моїм дорученням судові процеси по різним напрямкам, в тому числі Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй, починаючи з фінансування тероризму з боку Російської Федерації і завершуючи порушенням морського права чи порушення конвенції з ліквідації расової дискримінації, що стосується в Криму українців, кримських татар і багатьох інших.